Lasciamo gli altri in sé. Rosso e avria fini in tosse pirli. Nemo vir lasciarsi a snову на снесе. На своїх крилах ти лише Ничего себе! Самый умный думал или что? В общем, стоило встал. Куда встал? Шановні друзі, всім доброго вечора. Нагадую, що по смузі громадського транспорту можуть їхати не тільки громадський транспорт, а й екстрені служби, котрі можуть швидше доїхати на терміновий виклик. Це і поліція, і ГЧСники, і рятувальники, і швидка допомога. Тому, будь ласка, не виїжджайте на смугу громадського транспорту. Дуже вам всім дякую. З вами працює команда ДТП Київ, Владислав Антонов. Запрошую всіх до нашого чату в телеграмі ДТП Київ. Маленькими латинськими літерами вводити і додаєтесь. Всім бажаю вдалого дня.